О, то як треба їздити, Валер? От як треба їздити? Okay, а, то це Lexus. То він перевернувся. Кажу, як треба їздити, щоб заїхати в дерево, Валер? Вже все, по Lexus'у. Lexus конкретний. Дебіли. Це капець. Навіть мови немає. Я це їжу, стільки цифо їздить, що то страшно. Сьогодні в гараж їду, Юра їде спереді, проїхав ну метрів 100 від мене. Я в гараж повертаю. Ні, це рятувальники 101. Може, хтось ще сидить в кабіні, не можуть достати. Може не вийти, ну, не вийшов. Я включив поворот метрів за 200 в гараж заїжджати в цей, дядьковичі. І вже тако зміщується, змістився до осьової, їду. Воно ззаді вилітає, мені вже от ворота повертати. Воно ззаді вилітає і обганяє мене. Та ну літайте.